Вітаю, друзі! Поки Україна і українці через повномасштабний наступ Росії забули, що таке відпустка і відпочинок, п'ятизіркові готелі кремлівських олігархів в Європі відновлюють свою роботу після санкцій. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. Санкции, конечно, надолго. Против нашей страны развязана настоящая санкционная агрессия. На этом следует остановиться, наверное, даже поподробнее. Знаете, я всегда восхищаюсь умением нашего лидера донести, казалось бы, очень сложные, серьезные политические проблемы до такого рядового слушателя, как я. Це Геннадій Тімченко, один з найближчих друзів президента Росії Володимира Путіна. Тому вже багато років один з 10 найбагатших людей Росії. На этом мы выиграли. Саме тому наразі і Геннадій Тімченко, і навіть дружина Геннадія Тімченка перебувають під максимальними санкціями. Что я сделал не так в этой жизни, чтобы против меня вводить эти санкции? Конечно, санкции против Владимира Владимировича. Здавалося б, дружба з Путіним мала б серйозно заважати дружбі Тімченка з Європою. Санкции, вы знаете, мне все-таки кажется, санкциями, да, у меня есть какие-то сложности, лично у меня, там, у моей жены, там, ну, есть проблемы, да. Расскажите об этом. Ну, по-моему, Владимир Владимирович уже рассказал в своем интервью. Бо в Європі у родини Тімченка є що і заарештувати, і конфіскувати. Наприклад, у Франції. Мы совершенно не забыли про Францию, мы с ней работаем и будем работать. І ми не забули про Францію. Тим паче, що саме у Франції у родини Геннадія Тімченка є мережа розкішних готелів. І ви не повірите, але вони працюють і сьогодні. Вот эти политические движения, волны, понимаете, они приходят и уходят. А бизнес – вот это то, что является фундаментом для отношений между странами. Ле-Лаванду, Франція. Тут, на Лазуровому узбережжі, у 40 хвилинах від Сен-Тропе розташовується п'ятизірковий готель «Le Club de Cavalier and Spa». Його основною власницею є дружина Геннадія Тімченка Олена. Вперше в рамках пошуку російських активів ми заїхали сюди у березні. Поверніть ліворуч, потім ваше місце призначення буде ліворуч. Ваше місце призначення знаходиться ліворуч. Тоді готель виявився закритим. А на території готелю ми не помітили жодного службовця. Тоді ж, аби виключити варіант, що готель закрито через несезон, ми написали листа на пошту «Le Club de Cavalier and Spa». Менеджер готеля відповів, що вони з жалем повідомляють, що на даний момент вони не можуть гарантувати відкриття Le Club de Cavalier and Spa цього літа.
І додав, що готель все ще очікує на дозвіл уряду на відновлення роботи закладу. Я надеюсь, что следующий сезон мы проведем лучше, чем сегодняшний. Через 5 місяців ми знову заїжджаємо у містечко Лелаванду. І знову під'їжджаємо до 5-зіркового готеля дружини Геннадія Тімченка. І бачимо, що цього разу готель вже працює. На сайті готелю російською мовою зазначається: «Отель Клаб де Кавальер и Спа, отличающийся сдержанной роскошью и непередаваемым очарованием, импозантно возвышается на берегу красивого пляжа». Відповідно до березневого листа менеджера готелю, це може свідчити про те, що заклад таки отримав дозвіл на роботу від французького уряду. Попри те, що сам Тімченко особисто визнавав, що санкції – це не тиск на нього, а тиск на Путіна через його оточення, а сам Путін ані на день не припиняв скоювати військові злочини на території України, родина Тімченка, схоже, отримала послаблення і в розпал сезону готель кремлівської групи підтримки з номерами вартістю 900 євро за ніч працює на французькій рів'єрі. Мне лично сезон очень понравился. У січні поточного року в рамках пошуку активів російських еліт «Українська правда» встановила, що і другий готель з мережі дружини Тімченка, який розташовується неподалік одного з найдорожчих французьких курортів – Куршевель, також продовжує працювати. На полдник или по возвращении с лыжной прогулки в бар-салоне отеля Гранд Кёрен и Спа для вас сервирован чай или шоколад в сочетании с роскошным выбором пирожных. На сервировочном столике этот момент станет для вас синонимом приятного расслабления. И, разумеется, им следует наслаждаться, удобно устроившись у согревающего пламени камина. Обидва готеля контролюються однією компанією. До 24 лютого 2022 року дружина Тімченка була президентом цієї фірми. Після потрапляння під санкції Олена Тімченко у червні 2022 року склала повноваження, але залишилась бенефіціаром компанії. І цього, виходить, виявилось достатньо для того, щоб, не ховаючись, продовжувати вести бізнес у Франції, поки чоловік Олени заробляє на крові українців. Відповідно до даних французьких реєстрів у рішенні правління компанії, яка контролює обидва готелі, зазначається, що жодні кошти, отримані в результаті експлуатації активів, якими володіє або які контролює Олена Тімченко, не будуть надаватися їй безпосередньо або опосередковано. Тим часом компанія Геннадія Тімченка «Вольга Груп» вносила і продовжує вносити значний внесок в російську економіку. Він також є акціонером Банку Росія, який вважається особистим банком кремлівських посадовців. Також Тимченко 7-й в рейтингу російських мільярдерів. І всього цього через 1,5 роки повномасштабного вторгнення, виявляється, недостатньо для того, щоб Франція закрила готелі, основним власником яких є родина Тімченка. Политики уже после, экономика главное. Форте дей Мармі, Італія. Тут, в італійській Тоскані, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну також облаштовували своє життя і бізнес російські олігархи. Ти в этом море выплываешь, как говорят, только в команде тех единомышленников, которые с тобой. Це Володимир Євтушенков.
Євтушенков, російський олігарх, мільярдер, входить до списку найбагатших людей Росії. Инвестировать за рубеж думаем, и мы работаем на эту тему, так сказать. И у нас есть компаний много зарубежных, даже банк. Євтушенков опосередковано співволодіє підприємством, яке постачає радіотехнічне обладнання Міністерству оборони Росії. И если мы сможем нести свой вклад в эту армию, а это флот спутниковский, свою лепту, это будет здорово. І ще донедавна володів п'ятизірковим готелем і комплексом відпочинку тут, на Італійському березі, або володіє і досі. Далмація Біч Клаб. До грудня 2022 року належав компанії «Інтурист» з концерну Володимира Євтушенкова. Далі цей елітний комплекс відпочинку було перереєстровано на компанію, дуже наближеної до олігарха Євтушенкова людини. О, спасибо, что вовремя предупредил. Все нормально, жизнь продолжается. У 5 хвилинах від Далмація Біч Клаб розташовується п'ятизірковий готель «Принципе», яким також до грудня 2022 року володіла компанія з концерну Євтушенкова. За нашими спостереженнями, готель заповнений. В тому числі туристами-росіянами. Номер у цьому готелі коштує, зараз я дивлюсь, 1900 євро за ніч. У звіті на сайті готелю вказано, що в 2022 році повномасштабного вторгнення Росії в Україну, компанія отримала рекордний виторг в розмірі майже 11 мільйонів євро. Цей показник став найвищим з 2011 року. У грудні 2022 року у компанії власника готелю змінюється бенефіціар. Замість «Інтуриста» Євтушенкова ним стає створений в 2022 році російський «Отель Холдинг». Схоже, така зміна власника є не реальним продажем, а лише спробою втекти від можливих санкцій. Адже єдиною власницею «Отель Холдинга» є Олена Брусілова. У російських ЗМІ неодноразово публікували інформацію, ніби Брусілова – це цивільна дружина Євтушенкова, яка займається в Росії приватною медициною. Мы точно оправдаем доверие и окажем самую лучшую, на самом высоком уровне медицинскую помощь для взрослых и детей Москвы. За даними російської редакції «Радіо Свобода», компанії Євтушенкова безпосередньо беруть участь у війні Росії проти України. Серед іншого, із бізнесом Євтушенкова афілійована компанія «Кронштадт», яка займається виробництвом безпілотних апаратів. Фокус там, где можно заработать. Это бизнес. Вы такую задачу ставили, и мы хотели бы, чтобы диалог наш здесь с Минфином, с правительством включал и эти компоненты. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити
свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Сен-Тропе, Франція. Тут, на французькій рів'єрі, розташовані угіддя родини іншого російського олігарха Андрія Бокарьова. В любом случае, это крупнейший проект, я думаю, будет инфраструктурный. До 2017 року олігарх був співвласником того самого концерну «Калашніков». Також є одним із співвласників однієї з найбільших у світі компаній транспортного машинобудування «Трансмашхолдинг». Трансмашхолдинг работает уверенно. Компания образована в 2002 году, и за этот период прошла достаточно большой, набрала обороты. Андрій Бокарьов, як і Євтушенков, був присутній на зустрічі з Путіним у Кремлі в перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Россия остается частью мировой экономики. А майже через рік після початку вторгнення Росії ми знайшли родину Бокарьова на одному з найдорожчих зимових курортів світу в Куршавелі. Ольга, добрий день! Добрый. А вы жена Андрея Бокарьова? Как вам отдыхается в Куршавеле, пока Россия бомбит Украину? Ольга, чего вы убегаете? Ця жінка, екс-дружина Бокарьова, вже у липні цього року починає публікувати відео з вілли родини олігарха в Сен-Тропе. Попри неабияку активність в інстаграмі, Ольга одразу починає ховатися, щойно помічає дрон. Як і інші російські гості на віллі родини олігарха Бокарьова. Судячи з інстаграму, жінка відпочиває в Сен-Тропе більше місяця. Відео у соціальних мережах свідчить, що відпочиває на віллі також донька Бокарьова з подругою. Подруга доньки Бокарьова, онука іншого кремлівського олігарха, президента московського футбольного клубу ЦСКА, представника так званого лужніківського угруповання Євгена Гіннера. Меня учили старшие, сынок, с возрастом походку не меняй. Члени родин російських олігархів відпочивати люблять ось у цьому клубі «Опера» в Сен-Тропе. В цьому клубі на Лазуровому узбережжі також можна почути повітряну тривогу. Щоправда, тут її вмикають для розваги, а не для порятунку життів, які вже 1,5 роки в Україні забирає повномасштабна агресія Кремля за підтримки цих кремлівських олігархів.